Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Фронт, передусім Торецьк та Покровськ. За одну цю добу вже десятки атак, але наші підрозділи, наші бригади роблять все для збереження позицій. Я дякую усім, хто це забезпечує. Є за сьогодні хороші, потрібні нам результати у знищенні російської техніки під Торецьком. І це все більш ніж захист для України, це зараз основне завдання наших оборонних дій загалом – знищити якомога більше російського потенціалу, потенціалу війни, і проводити максимум контрударної роботи. Зокрема, це й створення буферної зони на території агресора, наша операція в Курській області. Все, що завдає втрат російській армії, російській державі, їхній оборонці – та їхній економіці. Все це допомагає нам не допускати розширення війни та наближати справедливе закінчення цієї агресії. Справедливий мир для України. І я вдячний кожному і кожній, хто б'ється заради нашої держави, хто допомагає обороні, хто працює заради України, заради того, щоб якнайшвидше ми досягли своїх завдань. Особливо я хочу відзначити сьогодні нашу соту окрему механізовану бригаду на Торецькому напрямку. Дякую вам, воїни. Дякую вам за силу. 47-ма та 110-та окремі механізовані бригади – це Покровський напрямок. Ваша стійкість, воїни, має значення для всієї України. Також Курахівський напрямок, наші десантники 79-ки. Дякую. Лиманський напрямок, воїни 66-ї та 67-ї окремих механізованих бригад. Харківщина, 42-га окрема механізована бригада, дякую. Придніпровський напрямок, наші морські піхотинці. 35-та бригада, молодці. Щойно доповідав головком Сирський і щодо ситуації на сході України, і щодо операції в Курській області, і щодо обмінного фонду, щодо комплектації наших бригад, комплектації наших резервів. Це і снаряди, і зброя по всім напрямкам. Наші хлопці, ви молодці. Але щодо постачання від наших партнерів, потрібне пришвидшення. Ми дуже просимо. У війні немає відпусток. Потрібні рішення, потрібна вчасна логістика оголошених пакетів. Особливо я звертаюся зараз до Сполучених Штатів, до Великої Британії, до Франції. Ще одне. Попереду важливі тижні нашої дипломатичної роботи. З різними партнерами – і Європа, і Америка, і Глобальний Південь – ми вже збільшили і будемо ще збільшувати коло тих, хто підтримує справедливе завершення цієї війни. І дуже важливо, щоб в цю осінь Україна зайшла ще сильнішою. Сильнішою, ніж ми були до цього. Слава Україні!